шаришь. Когда шаришь про спорт. Олександр Суходольський без номеру, склад команди Young Business Club. Віталій Андрощук, номер 66, Роман Бугай, номер 20, Євген... Падіння, Євгена Губаш, і Мойсеєв. Риков. Але тут подивіться, Кобузький як. Ні, не переграв. Колесник і це гол. Костенко, видряпав м'яч, Костенко, ні, тут голкіпер. Ух, віддав на Пословського, Пословський. Що це сіяв? Розпочався другий тайм зустрічі між колективами, я на бізнес клаб і геть, Мормон, що за поїх скидання на Костенко, Костенко. Момент задорожний. Ой, на Young Business Club це буде набагато простіше. Штрек! Поперечка! Губаш, перехоплення, Губаш на Пословську, Пословський з лівої! Воно вийшло. Мойсеєв, віддавати на Андрощука, Андрощук, ти швидше на це! Залетіло! Тільки перехоплення на Губаша, ну занадто сильна ця передача для того, аби Губаш міг її. Казаров! І це Young Business Club. Сам, Іван. Кло завантаження вперед, Суходольський. Найдюк. Бугай. Нагорний! Бугай забиває. Колесник не забиває. Шариш. Когда шаришь про спорт?